Ворохта – селище у мальовничому куточку Карпат – потопає у відходах. Більшість нечистот з домівок горян, санаторіїв, садиб та спортивних баз викидають прямісінько в річку Прут. У селищі очисні споруди начебто є, однак вони не можуть впоратися зі стічними водами. 2005-го у Ворохті з'явились нові очисні споруди. Тоді вони обійшлись у 1,5 мільйона гривень. Встановили у самому центрі селища. Місцеві комунальники кажуть, таке суперечить усім нормам. Навіть підрахували завдані збитки – до 130 тисяч гривень щороку. Побудовані спроектовані були неправильно і побудовані іменно знаходяться в самому селищі, де живуть люди, які фактично вдихають цими нечистотами. Очисні споруди, які знаходяться у нашому селищі, вони взагалі не є ефективні. На очисні споруди було виділено 1,5 мільйона гривень, і вони практично пішли в нікуди, тобто очисні не працюють і напряму скидаються без очистки у річку Прут. Виникає така думка, що скоро замість води в наших річок будуть текти нечистоти. До того часу у селищі були очисні споруди, їх звели на околиці. Будували за усіма нормами. Екологи розповідають, щоб завершити їх, залишалось добудувати 70 метрів колекторної труби. Але з часом, коли змінили генеральний план селища, про ті споруди забули. Сьогодні вони майже зруйновані. Вони були побудовані, обладнані електродвигунами, редукторами, вони були накриті дахом, тут було все нормально. До цих очисних не було тільки 70 метрів колектора труби. Істоки можна було привезти сюди і очищати. Чим це було добре? Тому що очисні споруди знаходяться за межами Ворохти. У селі про проблему стоків добре знають. Сьогодні виготовляють проектну кошторисну документацію на будівництво нових очисних споруд. Кожен зробив вдома собі туалет, душові кабіни. Сьогодні всі завели в будинки воду, автоматично встановили стиральні машинки. І оці вся хімія, яка вона є сьогодні найбільш шкідливою, зливається у самому початку річки Прут. І якщо говорити сьогодні за оці очисні, які вони працюють, зрозуміло, що ефект там дуже малий. У селищі люди б'ють на сполох. Кажуть, за декілька років Прут має всі шанси, щоб перетворитись на каналізаційний колектор. А це може призвести до екологічної катастрофи міжнародного масштабу.